Вас як звати? Віталь. А прізвище? Жуковський. Футбольний клуб? Бі-бі-гі. Охарактеризуйте гру сьогоднішню. Ну, в принципі, ми хотіли попасти в эту низшу лігу, щоб команда слабенька у нас. Підсобрались після прошлого пораження. Чуть проаналізували. Нормально отыграли. Все вийшло. Такий розрив у рахунку – це ваша заслуга чи якісь багато помилок у суперника, на вашу думку? Ну, може, десь наша заслуга, десь, може, ошибки суперника. Всього по чуть-чуть. Які свої помилки ви побачили у цій грі? Я вам не розкажу. Добре, тоді з перемогою, удачі. Дякую.